На протязі останніх 3 місяців до Бориспільського міськвідділу почали надходити заяви від мешканок міста Борисполя про те, що невідомий чоловік зриває з них золоті ланцюжки. Працівниками карного розшуку Бориспільського міськвідділу 19 жовтня даного громадянина було затримано. Вдалося встановити, що це є 25-річний мешканець села Іванків Бориспільського району, який ніде не працював і таким способом заробляв гроші на своє проживання. Проти даного громадянина порушена кримінальна справа за статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкція даної статті передбачає штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або позбавленням волі на строк до 4 років.